Et bonjour, hein? Bonjour, bonjour, bon matin, c'est 10 h, hein? Le matin, hein? Comme d'habitude, comme d'hab, je vous attends ici et vous m'attendez aussi, oui, n'est-ce pas? Vous m'attendez aussi, je vous attends, да? Я вас чекаю, et vous m'attendez, и вы чекаєте на мене. Отже, бонжур, отже, бон матан, отже, це буде донк або алер. Ви вже починаєте вітатися в інших коментарях. Давайте я буду зробити вам допис зразу сьогодні. Aujourd'hui, aujourd'hui nous sommes jeudi, bah oui, c'est déjà jeudi. Jeudi, хто пригадує, що це в нас таке? Що за день тижня? Jeudi, четвер, да? Четвер, c'est jeudi. Quelle date nous sommes aujourd'hui? Laisse-moi voir. Oui, laisse-moi voir, c'est дозвольте я подивлюсь, да? Laisse-moi voir. Donc, c'est le 7 7 avril, hein? Квітня, да? 7 avril, і вже з'явився допис тези до уроку 24, тези до уроку 24. Ну, і ви можете починати, vous pouvez commencer. Ви можете починати, да? Vous pouvez commencer, dire bonjour, вітатися, demander des questions, задавати питання, comment allez-vous? Бачу, bonjour à tous. Très bien, вітаємося, bonjour. А можна казати у другій половині дня, bon après-midi, це я нагадую, да? Хто новенький, бо багато вас новеньких приєднується, за що я вам дуже-дуже вдячна. Je vous remercie beaucoup. Voilà, donc, ça veut dire, це значить, que mon cours, що цей курс дійсно потрібний для України, для українців. Que ce cours est nécessaire, да, потрібний, est nécessaire pour l'Ukraine et pour les Ukrainiens. Et ça me fait très heureuse. І це мене робить дуже-дуже-дуже щасливо. Ça me fait très, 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 très heureuse. І, до речі, коли я буду казати так декілька разів, да, très, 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 бачите, ну, мені це просто получається, да? Для вас це суперзарядка, особливо вранці. Встали і почали. Три-три-три-три-три. Да? Колись мене дідусь, мене виховували бабуся і дідусь, і була таке, ну, ходила така фраза, він мені казав, ну, це я маленька була, він мені казав, я знаю французьку мову, це мій дідусь, він пройшов Другу світову війну, була контузія в нього, він дуже багато мені тоді розказував, і він казав: «Марія Лонтрі, Іван Теля Пасе». Ну, Іван Теля Пасе, да, Марія Лонтрі. Voilà. Але він так добре вимовляв цю «г», що я тоді, не знаючи ще французьку, думала, що мій дідусь говорить французькою. Але я про зарядку зараз, да? Значить, для того, щоб класно вимовляти, тренуйте цю вимову, да? Тренуйте звуки. Très, très, très contente. Нас вже пишуть 9009. Да, вчора було трошки більше, але да, нас вже плюс 9 тисяч. Але я так дивлюся за статистикою, деякі відписуються, інші підписуються. Ну, комусь цікаво, да, комусь, можливо, важко. Можливо, хтось зайшов на канал, взагалі не розібрався, що тут відбувається. C'est possible, да. Ну, всі наші люди з нами, кому потрібно, pour qui c'est nécessaire, vous êtes avec nous. Так, добре, сьогоднішній план. Le plan d'aujourd'hui. Ми будемо також дуже швидко працювати. Тому що дві теми будуть зараз в нас «Bonjour les amis» або «Bonjour amis», да, але краще французи кажуть «Bonjour les amis», да, ставлять «les», артикль означений, да, «les amis». Pour moi, c'est déjà mieux, c'est déjà plus confortable d'être à la terrasse, parce que moi, je suis à la terrasse maintenant, et il fait beau. Les oiseaux chantent. Що таке «les oiseaux»? Les oiseaux, птахи, les oiseaux chantent, поправили, bonjour les amis, les oiseaux chantent, la température, je pense qu'il fait plus 10, oui, plus 10, je pense, parce qu'aujourd'hui, nous attendons, сьогодні ми чекаємо, aujourd'hui, nous attendons, à l'ouest de l'Ukraine, la température plus 16. Хто цифри гарно вчив? Хто зразу пригадав, що таке сез? Сез 16, да? Ну, за тон дом ми чекаємо. La température plus 16. Donc, je me sens confortable. Хто про мене піклується, питає завжди, comment allez-vous?
Je vais bien, merci beaucoup. Donc, aujourd'hui, le plan, ми розбираємо з вами останні явища на сьогодні в минулому часі. Я обов'язково це хотіла вам розказати самостійно, тому що дуже багато дієслів з верб-пронуміно. Пам'ятаєте, ми вчили, да, зворотні дієслова? Натися, обійматися, вмиватися. У французькій мові, які мають «се», да? В українській це «тися» в кінці, у французькій мові «се», і їх дуже багато. Да, «Je me promène» – це відмінювання вже, я кажу, я прогулююся, «Je me promène», «Je me lave», «Je me couche», «Je me brosse les dents». Пам'ятаєте наш діалог, да? Про відомого письменника? «Un écrivain connu», коли ми розбирали його день, «quand nous avons discuté sur sa journée normale», oui, «quand il a nous raconté», коли він нам розказував, «de son journée normal». Voilà. І оскільки «à cause d'il y a beaucoup de verbes», oui, отаких «натися», сьогодні ми вивчимо, як вони будуть утворюватися в минулому часі. Да? «Dans le passé composé». І плюс до цього, я підготувала дуже красиву інфографіку, малюнок, да? Бо ви мені дали зворотній зв'язок, що він вам до вподоби, такі види роботи візуалізаційні. Да? І ми з вами сьогодні розберемо прийменники. Що таке прийменники? Annonciation, la fête de l'annonciation. Oui, je vous félicite aussi. Merci beaucoup. Да, і прийменники ми розберемо де, під. Ну, прийменники – це ті слова, які показують, да, на відношення предмету стосовно чогось. Да. В ми вивчимо, як сказати, в країні, в місті, під, на, про, навпроти, кудись іти біля, да, і так далі. Такі найвживаніші. Бо в нас курс для виживання. Да, і вчора я мала розмову з вами. Oui, hier j'ai communiqué avec vos commentaires, з вашими коментарями. І vous m'avez dit, ви мені сказали. Бачите, я вже користуюся минулим часом. Так що зараз плавно буду казати, а ви намагайтеся зрозуміти. Це буде таке, як аудіювання для вас від мене. Alors, hier, вчора, j'ai lu, я прочитала, hier j'ai lu vos commentaires, ваші коментарі, vos commentaires, і il y avait, да, конструкція il y a, il y avait un commentaire d'une fille, від однієї дівчини, elle m'a écrit que malheureusement, на жаль, c'est très dommage, дуже шкода, знала цю фразу, c'est très dommage, бо я ще нічого не записала вам. C'est très dommage. Ну, вже чули цю фразу, бо діалоги відпрацьовуєте, ця фраза була. C'est très dommage, на великий жаль. C'est très dommage. Ось так пише ця фраза, подивіться, будь ласка. C'est très dommage. Угу. Або malheureusement, синонім, да? Давайте запишу malheureusement. І від malheureusement ще одну вам штуку скажу. Дивіться, malheureusement, це на жаль, це синонім c'est très dommage. Voilà. А якщо ви заберете mal, спочатку, да, получиться heureusement, це навпаки на щастя, да, це антонім. Alors, malheureusement, heureusement, да, або c'est dommage, це писала дівчина, oui, elle a dit, que nous devons vous dire au revoir, що нам потрібно буде вам сказати до побачення. Bon matin, Nathalie, bon matin à tous. Voilà, а я подумала і вирішила, j'ai pensé et j'ai décidé, j'ai pensé et j'ai décidé que nous n'allons pas nous arrêter, ми не зупинимося, nous n'allons pas nous arrêter, бо мене вже не остановити, мене вже не зупинити, voilà, і окрім англійської, dès qu'anglais, le cours d'anglais, je planifie le cours de français, це буде другий потік, le cours de français, який буде називатися «communication». «Communication en français». Якщо цей курс для виживання, але я вам більше давала таких понять граматичних, щоб ви не загубилися, да, ну, в мові, бо граматика, як я казала, це скелет мови, да, це такий, ну, це найголовніше, да, бо ви не зрозумієте без граматики нічого. А наступний потік курсу, який я планую, це буде, я вже складаю програму. Комунікаціон, це буде комунікація, там буде не стільки граматики, як тут, да? Тут у нас граматика і розмовна мова в діалогах, а там ми будемо набирати дуже багато саме для комунікаціон фраз, да? Фрази, будуть діалоги, буде дуже багато мікро, макро, супер макро фраз.
Так, да, я готую цей курс, це буде другий потік. Цей курс вже буде для тих, хто пройшов, я думаю, цей, тому що там буде рівень трошки більше, там буде А2, але в принципі він підійде і для тих, хто зараз на АА і хоче розвиватися. Буде дуже багато комунікацій. Oui. Да, такий от анонс. І буду все анонсувати, і напевно буду шукати помічника собі або помічницю, тому що я не встигаю все робити і хочу, щоб на якість це ніяк не відображалося. Добре. О, donc, nous avons, alors, c'est parti, да? Пам'ятаєте фразу «c'est parti», поїхали, да? Ідемо далі, називається фраза «c'est parti». Отак вона пишеться, дивіться, будь ласка, ви нею можете користуватися. «C'est parti», коли ви кажете, ну, коли ви на старті чогось, да, чи проєкту, чи, ну, взагалі не проєкту, чи збираєтесь кудись іти, ви кажете «donc, c'est parti», ну, давайте вже, ідемо, ідемо, «c'est parti». Або є ще фраза «on y va». Уніва, да? Уніва, дослівно, ми туди йдемо. Да? Я вже її писала, але давайте я тут поруч її розміщу, вам буде зручно. Уніва. Ось так напишеться. Уніва, це партію. Алло. Так, ну що, поїхали. Зразу відкриваємо конспекти. Вони у вас шикарні, я знаю. І ми з вами продовжуємо. Значить, останній марш-бросок на пасі композі з дієсловами, які йдуть с, да, це зворотні дієслова, тися, пишатися, вмиватися, займатися. От давайте ми зараз візьмемо дієслово «s'occuper». Я вам його пишу в допис. S'occuper, да, це займатися. А ну, провідміняйте зараз самі собі, я вас відчуваю, як я вже казала, да, провідміняйте, будь ласка, зараз s'occuper вголос в теперішньому часі. Відмінюйте. А я буду вам також відмінювати, а ви себе перевірите. Alors, в теперішньому зараз я відмінюю, да? Je m'occupe, це я займаюся. Tu t'occupes, ти займаєшся. Il, elle s'occupe. Він займається, вона займається, да? Nous nous occupons, vous vous occupez, il s'occupe. Пам'ятаєте, ент в кінці не читаємо для третьої особи множини. Отже, провідміняли. Так, ми відмінюємо будь-яке слово, яке на тися закінчується, да, у французькій с. Je me lave, nous nous promenons, vous, там, я не знаю, vous vous embrassez і так далі. Да? Прикладів багато. Щось я не бачу, що ви працюєте в коментарях, ви завжди чекаєте мою інструкцію. Можете без інструкції, да, прописувати в коментарі. Да? Таким чином ви передаєте свою мотивацію іншим, які зараз слухають, або які тільки починають вчитися на курсі. Дуже багато людей, я beaucoup de gens qui juste commencent. Тому пишіть в коментарі, задавайте тон, да? Ну, це називається задавайте тон, діліться тим, що ви вже вмієте, щоб інші могли це взяти для себе. Окей, а тепер ми оце дієслово мусимо поставити в паси композі. Да? А як ми його будемо ставити? Значить, перше правило. Не поняла, який вспомагательний глагол. Я ще про вспомагательний не говорила. Я ще не казала, зараз буду казати про допоміжний. Це ми щойно провідміняли, ми пригадали ці дієслова в теперішньому часі. Так? Хто буде передивлятися відео, зараз я провідміняла verb pronominal в теперішньому часі. А зараз ми його, пригадавши в теперішньому, ставимо в минулий час. І в пасі композі, да, бо минулих багато, зараз хто почує, в пасі композі ми працюємо за програмою. Що ми робимо? По-перше, що ви повинні запам'ятати також, що це дієслово, дієслова, да, verb pronominal, будуть в минулому часі утворюватися з дієсловом допоміжним être. Не avoir, да, як ми вчили з дієсловами першої групи, другої, третьої, а саме з être. Donc, якщо ви хочете сказати, я займалася, значить, як ви будете це робити? Дивимося, будь ласка, я зараз пошагово це поясню вам, як це сказати вам. Да? Значить, ось у вас є, прошу, да. Ось у вас є, давайте я пропишу ще в теперішньому часі, щоб ви бачили, je m'occupe, і в дужках вам пишу, що це présent. Да, теперішній час. Побачили в дописі, да, всі зворотні, да, питають в коментарях, да, всі зворотні дієслова, всі дієслова на тися в українській мові, які закінчуються на тися, у французькій мові в минулий час, коли ставите, да, всі будуть відмінюватися з етро. Абсолютно всі, це не перепитуємо, зрозуміло, абсолютно всі. Іду в допис, ось вам було в теперішньому часі je m'occupe, це présent. Тепер, як ми його ставимо в паси? Ви ставите «je», ну я на «je» дублюю, да? А ви потім вже
Допоможіть, будь ласка, Ярославу Агієнко приєднатися до відео. Він не може, будь ласка, в коментарях. Так, дивимося, як ми утворюємо. Ж ставимо я, або ну, або тю, або іль, будь-що, да? Після ж ми ставимо ж, ми, частку ми, да? Оце сю, вона змінилася, ж, ми. Далі ми ставимо, відмінюємо дієслово етре в теперішньому часі. В теперішньому часі. Значить, je me suis, і ставимо occupé. І дивіться, далі що відбувається, тому що вчора теж були питання. Дивіться в чат. Je me suis occupé, там злиття буде йти. Оце дієслово, яке ви, ну, головне, яке ви перекладаєте, да, я так розмовною мовою буду казати, occupé, да, там, чи promené, чи там installé, чи reposé. Ви оце дієслово, коли ставите в форму participe passé, конспекти ви читаєте, ви вже розумієте зараз, про що я кажу, то оце дієслово, воно змінюється за своєю групою. Да? Якщо це occupé, да, і er, то як перша група, да, er, ми прибрали це все в попередніх уроках, була, да, було, і з акцентом поставили. Да? Тут все просто. Вже пишуть мені, je me suis occupé, tu t'es occupé, il s'est occupé, nous nous sommes occupés, молодці, vous vous êtes occupé, ils se sont occupés. Зараз я подивлюся ще на наявність орфографічних моментів. Да? Так, je me suis occupé, молодець, Анна Солоха, браво, tu t'es occupé, tra-та-та, occupé, occupé, молодці, ви навіть ески додали, а чи так? Всі знають все вже наперед. Я дуже рада, що ви це вже знаєте, але я поясню, дозвольте, да? Бо будуть дивитися багато людей, передивлятися в запису, хто сьогодні не встигає. До речі, 10-та година, як вам нормально? Бо у когось це 9-та година, бо я думаю, ще над моментом можливо перенести наступні курси там десь на міді робити. Міді. Що таке міді? Друга міді, 12-та година, да, дня міді. А міньві, міньві – це північ. Да, це 0-0-0-0. А пишуть, що зранку супер, хтось мінус ставить. Ну добре, будемо дивитися. Тому що я планую повертатися а Kiev, je planifie revenir à Kiev, parce que maintenant je suis en Ukraine, mais à l'ouest. Voilà, et à Kiev, je ne sais pas si 10 heures marchera. Вранці чудово. Ну добре, я прийму ваші, да, ваші відгуки. Отже, пояснюю зараз далі наступний момент. Значить, дивіться, ви коли відмінюєте, знову тема вчорашнього уроку. Вчора я дуже передивлялася відео своє, така я вчора імпульсивна була, в мене, звичайно, теж настрій кожного дня, да? Ну, він там, як тональність, да? Як музика. Трошки інше, я якось там інтровертніше, інколи я екстравертніше. Да? Вчора така сумбурна була енергійна, сьогодні трошки plus calme, je suis plus calme, plus tranquille, hier j'étais plus émotionnel, voilà. Donc, тут ми поставимо категорію, тут я маю на увазі з цими дієсловами, verbe pronominal, категорію вони будуть мати в дієприкметнику, да, на кінці роду, тобто якщо це буде жіночий рід, ми ставимо «е». Тобто, дивіться, якщо ви жінка, ну це категорія тільки на письмі, тому що в вимові вона вам не потрібна, ну, воно не змінюється, да, не те, що вам не потрібно, а просто воно не змінюється. А на письмі воно змінюється, да? Воно це закінчення має на увазі. Значить, дивіться, ось я продовжую, je me suis occupé, це сказав хлопчик. Наприклад, вона, і давайте, що там, вона відпочивала, да? Вона відпочивала о другій половині дня. Да? Elle, дивіться, elle s'est, ми ставимо, да? Reposé. Elle s'est reposé. Значить, дивіться, що я після «е» з акценту, я навіть зараз виділю, є така можливість на телеграмі, зроблю жирний bold type. Значить, дивіться. Elle s'est reposé. Бачите, я «е» виділила в кінці, щоб ви візуально бачили. Значить, elle s'est reposé, вона відпочивала. Чому там додалося «е»? Тому що «е» – це сигнал до жіночого роду. Да? І там в коментарях пишуть, я, да, трошки відвлеклася, допомагають вони один одному, молодці. Тільки так ми врятуємо і переможемо, тільки за допомогою один одному. Так, да, і давайте на множину поясню. Значить, якщо ну,
Бо дівчата так гарно, лі мадмуазель, написали приклади, провідміняли в коментарях. Дивіться, хто новенький, ідіть в коментарі, дивіться. Значить, ну сьом. Ну і давайте візьмемо дієслово, яке там. Ну сьом. Давайте обійнялися. Да? Ну сьом омбраси. Омбраси. Значить, дивіться, за рахунок того, що в нас множина, я виділяю літеру С, яка йде в кінці. Да? Ну сьом омбраси. Знову ж таки кажу, в вимові, не можу виділити, о, виділила, в вимові воно не позначається, це тільки на письмі. Щоб ви просто не дивувалися, коли побачите, да, звідки це явище взялося. Окей, vous êtes reposé, nous nous sommes reposés, vous êtes occupé, ils se sont occupé. І не забуваємо, да, ви вчора мене питали, я такий ще момент наголошу на ньому, це перші уроки, проте я наголошу. Значить, у французькій мові середнього роду не існує від слова «взагалі». Це по-перше. По-друге, множина у французькій мові, да, є сугубо під хлопців або хлопців і дівчат. Да, це «il», три літери, да, «ils». І сугубо для жінок. Тобто, якщо ви бачите компанію жінок або дівчат, жіночого роду, да? Але ну, це не обов'язково до тих, хто живі, да? Або мається на увазі там неживі об'єкти, да? Там столи, там будинки, да? І так далі, які відносяться до жіночого роду. Буде тільки L. E-W-L, E-S, да? Те, яке з'являється у вас завжди в займенниках. Да? Оці, які ми відмінюємо. Je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle. Добре, да. І тому Юлія Головашич дуже добре написала в коментарях. Подивіться, всі в коментарі зайдіть до цього допису. Да? Юлія написала «L» дорівнює «occupé», «e» додаємо і «s». Вірно, абсолютно вірно. На письмі. Ну, я не знаю, просто дійсно, курс називається «Курс для виживання», я нагадую. Да? Я не знаю, наскільки для виживання вам потрібна ця орфографія. Проте, ну, чим більше знаєш, да, тим більше тобі якості в житті. Тому, да, комусь потрібно, комусь не потрібно. Проте я про це вам зауважила, і ви вже тепер будете це знати. Давайте трошечки я вам напишу, які ще є дієслова. Наверх пхонюміно, да? Дивіться, так, озвучу, бо ви з ними будете працювати по домашньому завданню. Значить, дивіться, підготуватися. Підготуватися, як ви скажете? Готувати, prepare. Підготуватися, se préparer. Да? Дивіться дописи, se préparer. Je me suis promené. А, це приклади пишуть, да, Наталія, je me suis promené, якщо ви дівчина, додайте e. Так, se préparer. Які ще дієслова? Давайте на нього приклад. Ми підготувалися до зустрічі, як ви скажете? Nous sommes. Да? А ви вже починаєте писати ваші приклади, давайте в коментарі. Я працюю зараз з більшістю аудиторії, да, яка тут знаходиться, яка вчиться. А хто вже в мене відмінник на пілотажі, да, рівень збільшує, прошу, пишіть в коментарі. Значить, дивіться, se préparer, ми підготувалися, nous sommes préparés, ось так, nous sommes préparés, там, до зустрічі, nous sommes préparés pour le rendez-vous, да, ми підготувалися до інтерв'ю, nous sommes préparés pour l'interview, d'accord. Далі, «s'ouvrir», «il s'ouvrir», «s'ouvrir», а що «s'ouvrir» ви маєте на увазі? Це як ви перекладаєте це дієслово? Ну, напишіть мені, будь ласка. Так, давайте ще одне класне дієслово «користуватися», да? «Pour le rendez-vous». Да, «nous sommes préparés pour le rendez-vous». Я не буду там все дописувати, да, щоб час не займати ваш, да? Тому я пишу такими тезами, да? А потім я вам оновлюю цей конспект, пам'ятаєте, да? Протягом дня ці тези оновлюються і відкриватися психологічно. Добре, дякую. Конспект оновлюється, і ви бачите, там вже, як я казала, порівнювала, да, коліє з перлів, да? Перли – це слова, да? Ви нанизуєте, це моя метафора була з прямого ефіру. Отже, я хотіла зараз дати вам таке дієслово «користуватися». Значить, дивіться, «користуватися» – «se servir de quelque chose». Ось так воно пишеться. Ні, «nous sommes se» не ставимо. «Se» не ставимо, там помилка в коментарях. Значить, дивіться, «nous sommes préparés», тому що це «se», воно
утворилося на ну. Тобто ну-ну, оце «су» перетворилося на ну. Отже, «су сервір дю», я повертаюся в допис в свій. «Су сервір дю» – це користуватися. Да? Значить, я користувалася... Чим ви користувалися? Ви користувалися послугами там Франції, да, чи французької префектури, чи будь-чого, да? Давайте, ви користувалися, як ми скажемо, на ву, давайте, ву. Давайте, давайте, ну хто пропише мені? Ву, ву, зет, да, відмінюємо, ву, ву, зет, серві. Ву, ву, зет, серві. І тепер подивіться, що я вам напишу. Якщо у вас ву – це однина, ну, ви звертаєтеся просто шанобливо до людини. До речі, в англійській мові цього нема, ну, цього явища шанобливості чи нешанобливості, тому що там you і він you. Да? А у французькій мові, да, ву, ву, зет, серві. Можна, якщо однина, ву, ву, зет, серві, то це на і закінчуємо. Якщо ву, ву, зет, серві, с, то це ви звертаєтеся як до множини. Да? Окей, ви, коли багато. Так, тут зрозуміло, дайте зворотній зв'язок, бо тут я буду зупинятися. Ву, ву, зет, серві, да. Дайте зворотній зв'язок, си тут еклер, чи все зрозуміло, як утворюються ці дієслова, будь ласка. Сі вуплі, все плюси є. Хто не зрозумів, поставте мінус. Я буду потім відеоуроки давати, я буду відстежувати, цей курс буду оброблювати, аудіювати, робити аудит, да, і на базі нього дописувати уроки і виставляти їх на YouTube. Тому, якщо є мінуси, будь ласка, ставте, я буду знати, що цю тему треба пояснити. А так, в принципі, у вас ідуть плюси, ба сі клера, тут і дакор, Ольга поставила мінус, да, ставте, ставте, хто не розумів, не стісняйтесь. Не будьте сором'язливі, да? Voilà, écrivez parce que c'est pour vous, c'est pas pour moi, c'est для вас цей курс, тому ставте чесність свою, c'est clair. Да, пам'ятаєте фразу c'est clair, я давала, це ясно. Все, з цим ми закінчили. Давайте я запрошу до себе одну людину, якщо хочете, si vous voulez, oui, і попрошу, і попрошу вас, je vais vous demander de parler quelque chose, да, щось розказати нам, будь ласка, саме з verb pronomino, да, саме з цими дієсловами. Дивіться, це може бути або контекст, контекст – це вищий пілотаж, да, контекст – це що таке, да, це логічний розказ, да, такий поступовий про ваші події, це контекст. Не контекст – це окремі можна речення, да, як просто щось мігающе, да, можете так зробити. Як вам зручніше, намагайтеся не тільки ж казати «а чи», «ну», «ву», «іль», хто нас самий сьогодні сміливий, «кі люблю куражу», це пані Анна Солоха, «je vous en prie», «vous êtes au microphone», «vous êtes au microphone», «Анна», «bonjour», вітайтеся з нами, давайте «bonjour», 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 comment allez-vous? Je vais bien et vous, comment allez-vous? Aussi bien, merci. D'accord, vous êtes où? Vous êtes dans quel pays? Je n'ai préparé pour parler. Mais, oh, vous n'êtes pas préparé pour parler? Vous voulez parler? Vous хочете? Ну, отже, ви тут, давайте почнемо. Je voulais parler. J'ai voulu, бачите, j'ai voulu, vouloir, третя група, да? J'ai voulu. Parler? Oui. Що хочете сказати? Вчора їздила на роботу, вчора займалася роботою, так? Да, значить, давайте, вчора я займалася. Займатися, да, це сукюти, поставте це речення правильно, будь ласка, коректно, прошу. Je me occupe. No. Значить, дивіться, якщо є сукюти, займатися, на тися, да? То ми зараз цю тему проходимо. З яким дієсловом? Ви слухали, да, нас? Je suis, ні, дивіться, який порядок. Подивіться ще в допис. Ви ставите «je», да? Після «je». Подивіться зараз прямо в допис. Це я je кажу me. На... Вот, умнічка. Це ні «ми», ні «ми». «Ми». «Je me». Губи вперед, да. «Je me». Далі. «Je suis occupé». І злиття ставимо. «Je me suis occupé», молодець. «Je me suis occupé». Де travail, моєю роботою. Де travail. Travail,
Хавай, ви б, напевно, англійську вчите, бо у вас англійська. Хавай, І ще раз, хавай. Ще раз, будь ласка, повторіть цю фразу. Je me suis occupé de mon travail. Je me suis occupé de mon travail. Хавай, мерсі, Анна, я вас відпускаю, дуже дякую. Запишіть це речення, да? Бо тільки merci, коли будете записувати, je vous en prie, dès que vous écrivez, коли ви пишете, да, це зовсім інша робота. Нейронів, я про це казала, йде швидший процес запам'ятовування. Не друк, а написання від руки. Manuel, manuel, écriture manuelle. D'accord, très bien. Ще одну людину спитаю, прошу, Ульяна Ніч. Vous êtes musicienne, si je me souviens bien. Si je me souviens bien, якщо я добре пам'ятаю, пані Ульяна, мадемуазель Ульяна, est musicienne, n'est-ce pas? Bonjour. Bonjour, n'est-ce pas? Vous êtes musicienne? Oui, je suis pianiste, je suis musicienne. Voilà, c'est vrai. Oui, je sais, parce que j'ai une super bonne mémoire. У мене дуже гарна пам'ять, voilà. Donc, Ульяна, s'il vous plaît, ваші фрази, кілька, будь ласка, з цими словами, ми закінчимо тут. Je me suis levé à 8 heures. Oui, à 8 heures du matin. À 8 heures du matin. Je me suis pratiqué la gymnastique. Ce matin aussi. Hein, la gymnastique, oui, pourquoi pas. La gymnastique, du yoga. Je me suis lavée aussi. D'accord. Et je me suis imaginée que Ukraine Вікторії до ла гер. Que l'Ukraine, давайте в минулий час, ну, що Україна вже перемогла, да? Поставимо в пасив композі. Que l'Ukraine a gagné. Gagné – це вигравати або заробляти гроші. Давайте я вам запишу це дієслово. Дивіться, gagné, отак пишеться. Gagné – це дієслово першої групи. Це або вигравати, перемагати, перемогу отримувати, да? Т9 погано працює. Так, гені, ось так пишеться, або заробляти гроші. Que l'Ukraine a gagné. Ще раз скажіть це речення. Ульяно? Так, Ульяна est disparue. Ульяна зникла. Отже, добре. D'accord, merci beaucoup, Ульяно. Merci beaucoup, que l'Ukraine a gagné. Так, super. Давайте подивлюся ваші коментарі. Я ж маю реагувати на вашу роботу. Так, ce matin, vous vous êtes lavé. Молодець, Наталія. Pourquoi je me souviens? Je me souviens, це я пам'ятаю, перекладається. Je me souviens. Це ce souvenir. Це я в теперішньому часі кажу. Ils ne sont pas servis de four. Що там написано? Ils ne sont pas, щось поміняйте порядок слів, бо я щось бачу помилку у вас. Наталія, s'il vous plaît, у вас написано ils ne sont. Як має бути? Не, потім «се», «il ne se sont pas servi». Да, поправте. Все, більш ніхто не пише коментарі. Бачу, що пишете, проте, да, воно може пізніше з'являться. Добре. Все. Я вважаю, що ця тема, ви зможете її осилити, зрозуміти, да, зробити діалог, який я даю в завданнях індивідуальних, і якісно її закріпити. А ми з вами йдемо далі. Готові? Зараз відкриваю у себе на ординатор конспект. Voilà. І, ну, continuons, ми продовжуємо. Отже, пишемо далі. Наступна тема. Так, Юлія пише, що зрозуміла. Добре. Наступна тема. Значить, дивіться, переходимо на тему, яка називається «Les prépositions de lieu». Les prépositions de lieu. Значить, les prépositions de lieu, я вам записую це, ну, можливо, вам знадобиться якесь слово з цього. Lieu точно. Значить, дивимося в допис. Les prépositions – це прийменники. Що таке прийменники? Це слова, які показують напрямок. Les prépositions de lieu. А слово lieu в нас перекладається місце знаходження. Да? Lieu французькою англійською мовою destination. Угу.
Лью, місце якесь, да? Місце, лью. Ілі препозиціон де лью. Значить, які ми тут вивчимо з вами? В Україні, да? В Україні, у Франції, в Сполучених Штатах. Вивчимо з вами в місті. Ну, я про це казала раніше, але сьогодні зроблю більший такий акцент на цьому, да? В чомусь, якби, да, в чомусь, в коробці, в якійсь місці, да? В якомусь місці. Далі, на, під і так далі. Оце все прийменники місця. Да, що де знаходиться? Да, прошу, хтось пише, дякую, прошу. Да. І так, значить, починаємо, відкриваємо конспекти, і для когось це буде в новинку, хтось буде повторювати, все це буде добре, якщо будете встигати робити конспекти, коментарі писати, взагалі буде мені фік, да? Тому що, ну, конспекти ваші – це у вас вдома, а ті коментарі, які ви пишете, є змога переглянути у всіх, хто в цьому чаті, і цим багато хто користується, це добре. Так, поїхали. Значить, перший прийменник, les propositions de lieu, я зараз виділю жирним шрифтом, щоб ви вже бачили, так, візуально у вас була різниця. Отже, перший, який ми вивчаємо, це буде en, і я його зразу подаю в порівнянні з o і з o. З о і з о, на написанні по-різному буде, дивіться. Значить, перші йдуть в нас три прийменника. А, дивіться, як вимовляється, а, потім о, і потім о. Екс не читаємо, да? Екс буде мати тільки там на вимові зв'язування, в з буде перетворюватися і так далі. Дивіться мій урок по pronunciation. Так, отже, коли ми ставимо а, ні, Наталі, л прибирайте. «En l'Ukraine», написала Наталі. Да, і зразу скажу, яку помилку не робити. Це супер. Коли ви даєте зворотній зв'язок, це супер. Тому що, розумієте, я то вас навчаю, я там можу зрозуміти, які можуть бути похибки. Але якщо ви пишете, я бачу цю помилку, вся решта може уникнути цю помилку. Тому пишіть, не бійтеся, не соромтеся. Отже, прийменник «en» ми ставимо, коли ви хочете сказати «в якійсь країні». Ну, ми зараз про такі головні моменти. Да, «j'habite en Ukraine», молодець. «En» ставимо перед словами, перед країнами жіночого роду. Да? «En Ukraine» – жіночий рід, їх багато, їх 80%. «En France», «En Italie», «En Espagne», «En Angleterre», да, в Англії. Зрозуміли. «En Colombie», якщо ми підемо зараз на інший материк, да? «En Argentine», «En...» Да, ну і так далі. Щось в мене закінчилося, да? Уява, да, а ви собі, прошу, якщо дописали, супер, très bien. Працюйте, да, прописуйте. Я вам ще таку хочу дати завдання, да, ну я не можу тут індивідуально з кожним працювати, але я можу вам всім рекомендувати, дійсно давати корисні поради. Значить, дивіться, порада. Знайдіть всі країни, ну, в Google посилання, в Safari будь-яке, да, і подивитися їх в словничку, який в них рід, і в дві колонки можете прописати, да, сюди фемінал, сюди маскюлян, фемінін, маскюлян, да, жіночий рід, чоловічий рід, то буде дуже гарна така вправка. Добре, наступний о, який в нас, да, без іксу, о, ставимо перед країнами чоловічого роду, да, чоловічого роду їх менше, Португалія, да, якщо ви пишете коментарі, Анальмань бачу з флагом емоджі, да. Зараз про О вже, да, О, що в нас є, Португаль, да, Португалія, бачите, в українській мові вона, у французькій мові це він, да, О, Канада, молодець, Ірина, да, і вже множину мені Богдан пише, Оз Етазюні, молодці, Оз Етазюні, значить, там, де екс, да? Там, де екс, це перед штатами ми ставимо, да? Або перед країною, яка складається з кусочків. Да? Там Орвайон-Зюні, Озіта-Зюні, да, і так далі. Добре. О Португаль – це однина, о Канада, о Бразиль мені пишуть, о Жапон і Данія, о Данмарк. Да? Данмарк, англійською, Данмарк. Окей, зрозуміли, маніфік. Написали? Написали, встигли, написали. Я потім оновлю тези, просто щоб я не витрачала багато часу. Окей, très bien. Далі йдемо. Наступний прийменник, який ми ставимо. Який ми ставимо. Так. Це буде А перед містом. А з акцентом перед містом. Ні, все ж таки трошки запишу вам, тому що
зараз заблукають інші, можуть заблукати, тому що мені казали вже, ви пишете тези, я потім не розумію, я кажу потім. Ну, в общем, така була трошки нерозбериха, тому я зараз таку напишу, а ви вже записуєте так. Aux États-Unis. О, Філіппіне. Oui, parce que Філіппін складаються з шматочків, я скажу, з частинок, да, зі штатиків таких, des États-Unis. Так, є. Отже, отак я прописала, і наступний прописую вам, редагую, і це прийменник А, я його виділяю, accent. Так, я його виділяю, да, ще тут вам намагаюся, бачите, робити красу. Робити красу. Добре, да, оцей прийменник А з акцентом ставиться завжди перед містами. В Київ, в Лондон, в Варшаву, в Одесу, у Львів, да, а Львів, Аншіна, да, Аншін, питають мене, да, а, так, це країни, повертаюся, да, а Львів, а Тулюз, а Парі, а Бордо, зрозуміли, ну, тут максимально все ясно, добре, прописали собі, а Берлін, ви знаходитесь зараз, ну, в максимальної кількості, да, різних країн, різних міст. Так, а Києв, а Лондр. Тут хочу зробити увагу на Лондр, да, тому що Лондон, Лондон, да, а Сідней, пишуть мені, а Сідней, да, Австралія. В мене учениця є з Австралії. Любов, якщо вона дивиться, вітаю. Oui, elle habite en Australie, elle habite en Australie, voilà. Так, з А зрозуміло. Добре, йдемо далі. Наступний прийменник. Так, хтось на щось записує. Ці прийменники прикладаються тільки в десь. Ці прийменники зараз ми вчимо конкретно під правило перед містом, да? Але вони, звичайно, використовуються не тільки перед містом, да? А взагалі стосовно прийменника А, да? Це може бути напрямок. Да, куди, напрямок куди. Там є ще поєднання, ну, це не на цьому курсі, але я вам там давала, коли ми вивчали з вами activity, loisir, дозвілля, пам'ятаєте? А це напрямок. Якщо він поєднується з льо, я вам прям таблички давала. А плюс льо, о. О театр, да? О музей, в музей, да? О театр, в театр, да? Якщо це жіночий рід, давайте ще о, да, о супермарше, якщо жіночі, а ла стасьон, а ла гер, тобто а ще має функцію куди, напрямку, так, хтось мені написав, що Київ, значить, дивіться, да, стосовно Київ, я написала, транслітерувала з російської мови, вірно, давайте ви мені поправили, нам треба перейти на транслітерацію українською мовою, це буде ось так, Київ, да, і ще може бути, зараз я напишу. Знак, про який я вчора казала, да, діакритичний, це буде не і, а навіть інколи ставить мас-мідія, да, ї. Ось так, з двома крапками передає, да, в мене клавіатура. Да. Ось так, вірно, ви мене поправили. Дякую, пані Олено. Тому що якщо ми транслітеруємо, да, тобто кажемо, пишемо, да, зі звуків, з тональності, да, то це буде Київ, да, Київ, не Київ, бо Київ, це транслітерація з російської мови. Добре, йдемо далі. Так, це я вам пояснила. Наступне йдемо. Д, беремо прийменник Д. Значить, дивимося, що в нас по Д буде. Саме в цій темі, яку я вам даю зараз. Ви розумієте, якщо ми будемо зараз іти взагалі на Д, да? То де це в нас був і артикль, да, партітів. Пам'ятаєте тему, коли ми казали па де, про кількість говорили, да, ампе де і так далі. Я вас дуже прошу, зараз от, просто скажу це, бо не можу не сказати. Якщо я беру якусь тему вам, для вас, да, це тема сьогодні прийменники місця, да, де що знаходиться, то ми вчимо зараз ці прийменники саме в цій темі. Да? Бо якщо ми будемо казати про окремі слова, оце а там, з наступним, там, з артиклями «le, la, le», які поєднуються в «о», «а, la», то це інша тема, да? Вона вивчається в іншій площині. А тут я вам даю цю площину, да? Тому що, ну, все я не можу осилити дати зараз на рівні. Добре. Так, це я пояснюю, да, це рівень «а-а», «а-де» для виживання. «Па плюс». Нічого більшого. Так, добре. Значить, де я вам в дужках напишу, що це коли ви кажете про своє походження.
походження. Зараз поясню, що це таке. Значить, дивіться, в допис «de» в дужках я написала «origine». Це походження перекладається. Коли ви кажете, от хочете сказати французам, ви спілкуєтеся з ними, да, або ну, в будь-якому франкомовному середовищі, і ви хочете сказати «я з України», да, тобто сказати своє походження. Ви кажете, і, до речі, тут ще таку зробіть собі помітку, з України вони кажуть через дієслово «venir», вже хтось написав, молодці, «je viens», «je viens», дієслово «venir», «je viens d'Ukraine», «je viens de Odessa». Тут можна з «de» ставити як місто, так і країну, да? «Je viens de Kiev», не обов'язково про «je», ну, наприклад, там, я не знаю, це автомобіль з там походження, да, це автомобіль з Німеччини, да? «Cette voiture vient d'Allemagne», ну, наприклад, да? Це я вам показала зараз приклад, що не тільки на «je», замінюйте «je», бо я читаю ваші роботи, які ви мені відправляєте, багато дуже чомусь в індивідуальні повідомлення, да? І ви там «je», ну, це супер на «je», да? Бо ви «je» використовуєте частіше в своєму мовленні, да? Це саме... саме ті фрази, якими ви користуєтеся найчастіше. Да? Проте є ще інші підмети, тому, будь ласка, замінюйте, щоб у вас не тільки була артикуляція на «ж», да? На багато інших також підметів, іменників і так далі. Да, це називається «урізноманітнюйте, будь ласка, свій вокабуляр». Так, «hier nous sommes allés à la préfecture». Окей, да. Так, ну ми зараз... Дайте мені приклади, будь ласка, якщо хочете, якщо можете, з «de». Мої друзі, наприклад, з Варшави, да? Mes amis sont de Varsovie. Так, добре. Затик на нову. Для того, щоб затик зник, як ви пишете, да, в коментарях свою проблему, я вам раджу, що з ним попрацювати окремо, да? Все розкласти на полиці і прописати те, що у вас є, те, що вам потрібно. Добре, ідемо далі. Так, «de» я сказала, «d'origine», окей. Далі, ось вам «а», який ми йдемо далі, з «point particulier», не окрім міста, а з конкретним місцем. Значить, ставимо «а», як вам так написати, ви будете мати собі в конспектах, да, буде написано «point particulier». Зрозуміло, що таке «point particulier»? Це конкретна точка. Значить, дивіться, зараз поясню, що вони будуть мати на увазі. Я це напишу вам, бо це буде у вас в матеріалах. Point particulier, ось так воно пишеться, це особлива точка. Particulier. Т9 завжди виправляє, і потім я... Ось так воно пишеться. Значить, «а» і «point particulier». «Point particulier» – це конкретне місце, да, куди ви будете йти. Наприклад, оце, що ми казали, да, «осі нема в кінотеатр», давайте я вам тут покажу, що, у що переходить, щоб не було питань. Значить, це вже було у вас, але я тут вам повторю. «А», бо ви мене питаєте, я хочу вам повторити. Значить, «а» плюс «лю», якщо перед чоловічим родом, да, «лю» – це вказує завжди на чоловічий рід. А, окей, буде перетворюватися в «о». Дивіться, я зразу оновлю допис, щоб ви бачили. «А» плюс «лю» буде «о». І зразу приклад кажу, що в нас чоловічого роду. Кінотеатр в нас чоловічого роду. Да? Значить, «je vais», я йду. Да? «Je vais au cinéma». Ось так пишеться. «Je vais au cinéma». Побачили? «Je vais au cinéma». Сюди ж, там, я не знаю, ми проведемо, не обов'язково йду кудись, да? Ми проведемо перемовини, да, там, чи зустріч в ресторані. Да? «Nous allons passer», це я «futur proche», сюди застосовую, да? Час найближчий, майбутній. «Nous allons passer», він також у вас є. «Nous allons passer les réunions, notre réunion», нашу зустріч, да, «au restaurant». «Nous allons au restaurant», да. Зрозуміло, да? Не обов'язково «nous allons». Давайте, як я вам казала, урізноманітнюйте фрази, да? Збагачуйте словниковим запасом, да? І граматичними конструкціями. Для чого я вам подаю ці конструкції? Щоб ви могли не тільки залишатися на рівні «я хочу», там, я не знаю, що там, «салат», «je veux une salade», да? А щоб ви йшли далі. Я б хотіла спитати вас, чи є у вас в меню цей смачний зелений салат з морепродуктами. Бачите, як ви вийшли на макрофразу? Ну, це такий приклад, який щойно прийшов, да? Або там «я йду в кіно». «Я», це «я йду в кіно» – це мікрофраза. Тепер в макро як її перетворити? «Я»,
разом зі своїми друзями. Я разом зі своїми друзями. Moi, avec mes amis. Ми йдемо, nous allons. Як ми йдемо? Повільно. Nous allons lentement. Да? Или sans dépêche, не поспішаючи. Да? Куди я сказала, там йдемо? В кінотеатр. Au cinéma. Да? Але ми можемо сказати в кінотеатр, де показують щось. Au cinéma, où il y a le film. Там dramatique. Тра-та-та. Бачите, як я з мікрофрази вийшла вам в макрофразу. А для того, щоб вийти в макрофразу, вам потрібні граматичні явища, да, і слова нові, і фрази нові. І тоді ви зможете утворювати, да, жонглювати зі словами, з фразами, робити з цього це ціле кіно своє, шедевральне. Le cinéma шедевр. Да. Повертаюся на землю, да, живі усі нема, зрозуміли. Я його вам зробила, відправила, да, живі усі нема. Так, а тепер дивіться, тут також зупинимося, це з чоловічим родом. Якщо з жіночим, це буде «аля», так і буде залишатися. «Аля», «аля префектур», «аля банк», да, тому що жіночого роду. Жіночого роду. Я не буду ще поки що в дужках писати там фемінін, не буду писати там маскулян, тому що це, ну, трошки вищий пілотаж. Це я щойно сказала, жіночий рід, чоловічий рід французькою мовою. Я вам просто так пишу, жіночий рід, да, в дужках. Жіночий рід, тому що, да, це не для філологів курс, а цей курс для виживання, да, для людей, які приїхали туди, не розуміючи таке «à la banque», що від них хочуть, «allez à la banque», «il faut aller à la banque», да, там, «il faut aller au restaurant», «о», вони начебто чують «о», а що це «о», куди «о», тепер ви будете все знати. Да. І якщо у вас з голосної починається, да, також це дам, наприклад, в оперу, я не знаю, наскільки зараз хтось ходить в оперу, проте, да, à l'opéra, à l'opéra, à l'opéra, à l'hôtel, в готель, да, і так далі. Отель також, все, що з H, да, à l'hôtel, давайте я запишу, літера H прирівнюється по цих правилах до голосної, à l'hôtel, в готель. Алютелла, в готель. Добре. Зрозуміло з А. Добре, йдемо далі. Дан. Всі ви вже, мабуть, знали про дан. Дан – це в, да, в чомусь. Дан. А l'intérieur, да, внутрі чогось. Отже, дан, і після дан ви будете ставити іменник. Je travaille à l'hôtel. То, що ви пишете приклади, це супер, це magnifique. Прописуйте приклади або в ваші конспекти, або в коментарі. Так, dans, це в. Dans la chambre, в кімнаті вже Наталія написала, молодець. Dans plus non, я напишу plus non, non – це іменник, тобто предмет якийсь має бути в чомусь. Да? Dans la chambre, dans le magasin, отак, dans plus non. Да? Dans ma chambre, да. Перед іменником можна поставити будь-який прикметник, да? Присвійний. Dans ma chambre, в нашому підприємстві, да? Dans notre entreprise, в нашій країні, dans notre pays, maintenant, наразі є військові події, да? Є війна. Dans notre pays, pour l'instant, il y a la guerre, да? Il y a les actions militaires. L'agression de Russie, агресія Росії на notre pays, etc. Зрозуміли з цим? Да. Ну, я думаю, що тут просто. Він читає в потязі, да? Il lit dans le train. В потязі, да? Dans plus non. Dans ma chambre. Молодці. Пишіть ще приклади, я один напишу. Nous allons faire des courses dans le magasin. Да, дякую за futur proche. Бачите, які ви молодці, вже користуєтеся знаннями, це супер. Підтягуйте, да, багаж вже в свою валізу красиву зі знаннями, які були з собою. Да? Так, dans plus non, що я хотіла записати. Ну, давайте запишу. Да? Je suis dans le train. Я зараз в потязі. Je suis dans le train. Dans le train. По дорозі в Париж. Je suis dans le train. En ma route à Paris. Так, це ви собі дописуєте красу. Я мікрофрази пишу зараз, щоб час не витрачати. Добре, далі йдемо. Наступне «сюр» буде у вас. «Сюр». Хто знає «сюр»? «Сюр» – це на один предмет, на іншому. Так, «сюр». «Мон портабль» або «мон ордінатор» і «сюр ла табль», да, мій комп'ютер на столі. Так, давайте. «Сюр» – це на площині якийсь, да, «он сюрфас». У вас буде це, да, «сюр» – на. Молодці. «Сюр».
теж плюсно, ну логічно, да, треба ж сказати на чому. На чомусь, да, sur – це на чомусь, плюсно. Буде у вас написано en surface, surface – це площина. Ось так, en surface. Окей, хорошо, так, тут зрозуміло, sur la table, sur mon lit – на ліжку, да, sur ma table – на моєму столі, sur le lit. Пишіть в коментарях, що ще, бо я і говорю, і пишу, і уява, так, тому прошу, допомагайте мені, так. Sur mon lit, на ліжку, voilà, sur mon lit. Mon lettre sur la table, мій лист на столі, добре. Угу, молодці. Добре, sur зрозуміли. Sur le chat, на кішці. Окей, так, добре, молодці, sur. Далі, contre. Дивіться, contre, якщо ви його взагалі, як слово, давайте його запишу, щоб ви побачили, contre. І в нього є різні просто значення, так, контро, це те, про що я вам казала на початку уроку, да? Що багато значень у одного слова може бути, да? Але коли ми його вивчаємо, да, в контексті якогось одного моменту, да, то ми його тут закріплюємо, потім будемо бачити в інших контекстах. Отже, контро – це проти. Агресія Росії проти України. L'agression de Russie contre l'Ukraine. Да, contre – це проти когось. Contre. Ну, навіть є в український варіант. Варіант, да? Контратака. Оце contre – проти. Протидія. А якщо ми кажемо contre як прийменник, да, місця, то contre – це en contact avec. Це біля чогось. Да? Contre – біля чогось. Ну, наприклад, там це крісло. Да, ось воно там. De couleur marron, коричневого du chocolat, да? Contre le mur. Воно біля стіни знаходиться, да? Як біля в контакті, біля стіни, contre le mur, да? Voilà. Хорошо. Contre, зрозуміло. Якщо є приклади, напишіть, будь ласка. Так. І наступний. З contre зрозуміло? Я думаю, да. Поруч, біля чогось, да, впритик російською мовою. Contre le mur. Contre, давайте я напишу contre le mur. Мюр – це стіна. Ви зрозумієте зразу. В контакті з. Contre le mur. Молодці. І останнє тут ще прийменник дам. І зараз дам ще таку інфографічну картинку, щоб вона у вас була. І ще один – це буде she. Ви його також зустрічали. She. She. Ось так пишеться. На Z закінчується. Напротив, en face de, може бути en face de, en face de. Так, ще це до когось, ще це до когось. Дивіться, тут поясню наступний момент. Наприклад, ви кажете, я запрошую до себе в гості. Я запрошую до себе в гості. J'invite chez moi. Якби місце те, де ви знаходитеся, да? Chez moi. Там оцей ще буде дуже змінюватися до них. Це буде chez eux. Можливо, ви чули. Давайте я вам от в рамках цього. Тому що ще, ну зараз ви його там побачите в різних значеннях, там, де ви знаходитеся в країні. Проте оце по вимові і по значенню. Дивіться, у мене дома. Chez moi à la maison. Да, chez moi. Я зараз хочу попрацювати саме з іменниками, показати вам. У них. Це їх ми ще не вчили. Chez eux. Ось так, chez eux у них, chez eux, chez nous у нас, да? Chez nous у нас, voilà, chez nous. Оце в такому контексті дуже часто будете чути, тому я саме це дала вам зараз на уроці. Так, а також, що ви писали в коментарях, давайте я подивлюся ваші коментарі, бо щось я так говорю. Je suis chez moi, je suis allé chez le dentiste. Да, chez le dentiste, ще, да, ще, слово ще, да, вживається, коли ви йдете до когось на прийом. Chez le docteur, chez le dentiste, тобто коли ви, ну як, приходите до когось там на місце якесь, да, ще буде вживатися, молодці. Шиву, да. Путіни контр Люкрен, да, це по контру було. Добре, шиву, все, побачили, зрозуміли. Ну ж, до друзів. Шисва, Микола написав, до себе, до самого себе, да, шисва. Ши дезамі, я йду до друзів. Живи, ши мезамі, да. Шиполь, да, у поля, шиполь,
полі є така кондитерська, якщо мене зараз дивиться моя учениця Любов, c'est la pâtisserie qui se trouve à Kiev, en Ukraine. Voilà, c'est une famille qui sont les appropriateurs de ces pâtisseries à Kiev. І коли ви кажете, йду кудись, якби в цей ресторан, да, або в кондитерську, Шіполь, у них, да, Шіполь, я буку de croissant, délicieux, це не реклама, це приклад. Да, я взагалі нічого не... Да, Микола Ярославівал, да. І, до речі, Поля, да, це взагалі бульонжері, патісрі, яка історично виникла у Франції, bien sûr. Oui, le poil, c'est le boulangerie qui existait depuis longtemps. Il y a la grande, grande, grande histoire de ces boulangeries en France. Il y a beaucoup de vidéos qui montrent nous cette histoire et je regarde ces vidéos avec mes élèves, voilà, qui sont intéressés beaucoup en gastronomie française. Nous discutions sur la gastronomie, sur la haute cuisine, sur la cuisine de Michelin, sur Alain Ducasse, partout, il y a des restaurants. Et puis voilà, donc, можу щебетати вам довго, проте давайте на рівень наш спустимося. Ще ми, ще з ну, все. З цим, я думаю, зрозуміло. Як вам сьогоднішні теми? Ну, дайте мені зворотній зв'язок. Чи важко, чи легко, чи цікаво, а можливо не цікаво, же не сіпа. Дайте зворотній зв'язок, а я вам відправляю зараз картинку, малюнок, з яким ми попрацюємо. Дякую, пішов зворотній зв'язок, дякую. En face de conservatoire. Да, en face de, це навпроти чогось. En face de. Можна ще казати à l'opposé de. Там багато буде, так. Щину Буку, Ілля Буку. Перед Буку ставте Ілля. Молодці. Так, дякую. Зараз я вам відправлю ще одну картинку. Подивіться, будь ласка, зараз хочу її з вами розібрати ще. Трошки збільшити ваш лінгвістичний потенціал. Да, значить, дивимося, будь ласка. Ні, дуже цікаво. Дякую вам, дякую. Так, давайте подивимося на зараз на малюнок. Я розберу вам ще такі прийменники, яких тут не було, але я знайшла саме цю інфографіку, тому що в ній є ті прийменники, да, de lieu, якими користуються французи. Я вважаю, що вони вам дуже потрібні. Я так вважаю. Так, dans це в. Да, dans це в. Dans la corbeille, il y a des fruits. А, ну це в нас було, да? Dans la corbeille, il y a des fruits. І тут, бачите, реченнями йде, да? В корзині, да? Il y a des fruits. Повторюйте за мною, да? Наступне. Autour de, це навколо. Autour de l'île, навколо острову, il y a l'océan, да? Є океан. Autour de l'île, il y a l'océan. Добре. Далі, sur, знайомий вже вам, читаю приклад. Sur le bureau, il y a des livres, des crayons et une pomme. Sur. Да, до речі, la bureau, це стіл, можна казати, une table, sur la table, sur le bureau. Table, це може бути і обідній, да, table, це такий більше для прийому їжі, да, а бюро, це для письма, да, тобто це такий робочий. Далі. Sous, це під. Sous l'arbre, повторюємо. Sous l'arbre, il y a des feuilles. Під деревом. Sous l'arbre, il y a des feuilles. Повторюємо, повторюємо. Так, далі йдемо. Диван. Диван – це перед, да? Перед чимось, перед. Оце on face, хтось мене запитував, да? Це навпроти, а диван – це перед. Devant l'école, il y a des enfants. Devant l'école, il y a des enfants. Derrière, це позаду, да? Derrière les nuages, il y a le soleil. Повторюємо. Не прикладаю, бо все зрозуміло. Окей. Далі. À droite de, це справа. І зразу поруч à gauche de, зліва. Да, я вже це десь в попередніх уроках давала цей матеріал. À droite de, à gauche de. Так, à droite de la maison, il y a un arbre.
À gauche de la maison, il y a un arbre. Ну да, тут важко було, да, так, щоб вам ще красу показати всю, мається на увазі лінгвістично. Проте я готую для вас сюрприз в кінці курсу, да, візуальний сюрприз, там буде набагато більше і краще прикладів. Далі. Près de – це поруч. Запишіть, будь ласка, собі. Près de – це поруч. Поруч. Près de l'école, il y a un bus. Да? Près de l'école, поруч зі школою, il y a un bus. І ще один, дуже часто використовується, loin de, далеко, да? Loin de. Loin de le ciel, il y a la lune et les étoiles. Далеко в небі, il y a la lune et les étoiles. Ну що? Мої любі українці. Donc alors, mes chers ukrainiens, я сподіваюся, що ви... Tout droit – це прямо. Да, Ірина написала, ще є tout droit – прямо. Да, в коментарях подивіться, написала. Я вам все це оновлю, да, тези конспекту сьогодні будуть оновлені. З перекладом, все, як ви любите, все, як вам зручно, як вам доцільно, як зручно, як комфортно, все це для вас. Я вам дуже вдячна. Je vous remercie beaucoup que vous étiez avec moi. Бачите, час спливає дуже швидко. Зараз я вже біжу просто на індивідуальний урок. Voilà, je me dépêche pour le cours individuel. Je vous remercie à tous. Я вам всім дякую за зворотній зв'язок, pour l'information de retour. Я вам дуже вдячна. Je vous remercie pour votre confiance. За вашу довіру. Voilà. Довіра проявляється, да, нас вже 9 тисяч плюс, і я дуже дякую вам за це. Si vous avez des questions, якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте питання. Наголошую на тому, щоб ви робили роботи. Бо бачите, це в нас не просто курс, я вийшла в ефір, з вами поспілкувалася і пішла, а я вийшла в ефір, з вами поспілкувалася, зробила вам завдання, оновлені, да, бо програму я підготувала, але кожен урок – це оновлення, це реставрація, це під вас, під ваші потреби, під ваші запити. Дала вам зворотній зв'язок, je vous donne, даю, да, je vous donne l'info de retour, я ще й даю вам завдання, прописую, тому, будь ласка, давайте також зворотній зв'язок, працюйте, бо ми самі сильні, бо ми самі мужні, ми самі класні. Voilà. Bonne journée à tous. Au revoir à tous. Demain, завтра, ici, le même heure, той самий час. Je vous attends à 10h. Voilà. Et bonne journée. Найкращого, найліпшого. Le meilleur jour du monde pour l'Ukraine. Salut, Бережіть, будь ласка, себе. І au revoir. À très bientôt. Не можу ніяк з вами розпрощатися. Salut. Salut. Salut.